Прокурори наглядають за додержанням законів. Наглядають вони іншими органами. А тут стосовно них застосовується процедура, яка грубо порушує. Закон більше 50 разів порушено Конституцію в законі про реформування органів прокуратури. Ну і такі елементарні речі, як оце є про ліквідацію, реорганізація, про те, що кадрові комісії створюються в Офісі Генпрокурора. От Лємінову я теж, він про Фейсбук згадав, я йому кажу, він теж, я не генеральний, я не можу на все впливати. Я кажу, ну ви є членом комісії нелегітимної. Атестацію згідно закону має проводити комісія Офісу Генерального прокурора. А Офісу немає. А ви в комісії, ви маєте сказати, ні, я не буду приймати участь, допоки ви не внесете змін в закон, щоб рішення нашої комісії не визнавалися нелегітимним. На що він відповів досить аргументовано, написав, це мені нагадує ситуацію, коли в машині стікає кров'ю людина і спустило колесо. А ви замість того, щоб їхати в лікарню, побігли шукати насос. Досить таки фахова відповідь на питання про порушення закону.